пісня така. Давайте
kažeš tu dobro poslušajte. Lazareta, srna породила, і ти можеш звідку зділа. Постав слихали. Це значення, я думаю, принесе народу спасення. Тома ліпше буде дідо знати, треба його до нас закликати. Ей, діду, ступайте! Може ви мене кличете Рерутиом Божим? Сходило в моєму гору і красно п'ю, аж кожа висохла. Мирина, дайте паленьку печінку ковбаску смажу. А тепер, мої браття, в круг поставайте і ту файну колядку заспівайте. Не бой, земля, не бой, земля горі, тоже свою. Ангели, люди, весело празную. Христос родиться, Бог проходиться, ангели співаються, є вітають, пастори грають, поклони дають, чудо чудо повітають. Боги твоємі, боги твоємі, весела новина. Чистая діва, чистая діва, породила сина. Yeah.